Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Іван Міглазов. І цієї години зі мною у студії доктор політичних наук, професор Валентин Якушик та кандидат політичних наук Артур Білоус. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Свободу слова в Україні пора приглушити. Депутатка від «Слуги народу». Українців планують позбавити від паперових квитанцій. ОБСЄ могли б доставляти пенсії на окуповані території. Пісков. Президент Володимир Зеленський підписав закон про нові звання в українській армії. Згідно з новим документом, прапорщики стануть мічманами, вводяться звання рекрут, штаб-сержант, майстер-сержант. Передбачається також поділ сержантського та старшинського складу на молодший і старший. Усі ці норми проводять військові звання у відповідність із кодами НАТО. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ще раз вітаю вас, шановні гості. Пане Валентин, скажіть, будь ласка, як вважаєте, наскільки професійною стане наша армія, коли звання будуть приведені до норм, до стандарту НАТО? Ну, это вопрос не из той сферы, насколько профессия, это как бы из сферы политтехнологии. Реформы. Да, это из сферы политтехнологий. Может быть, нынешний президент не был бы таким радикальным в изменении того, что привычно уже не одну, наверное, сотню лет практически, ну, нет, сотню точно лет это привычно, но это инерция прежней власти. Прежней власти нужно было евроинтегрироваться и трансатлантическую интеграцию осуществлять. Ее легче всего осуществлять на словах и в некоторых символах. Вот это шаг в том направлении. Пусть будет сложно адаптироваться к этому, но делается такой символический шаг. Я думаю, что переживем, это не самое страшное. Хотя, в принципе, традиции обладают огромной силой, и я не исключаю того, что в скором времени вернемся к прежним, привычным званиям. Ну як без прапорщика, скажіть, будь ласка. Зрозуміла ваша відповідь. Пане Артур, ну яка ваша думка, чи є це по-справжньому реформа нашої армії? У нас склади кожного року, можна сказати, постійно взриваються, а тут ми зараз, зрозумієте, будемо вже рекрути, штаб-сержанти, майстер-сержанти. Ну яким чином це вплине дійсно взагалі на реформу в армії? Тільки всередині мало що змінилося, то я думаю, якомусь генералу, якому там фарбують паркан, чи будують дачу, буде приємно, що це робить не якийсь там прапорщик, а штаб-сержант, майстер-сержант. Знаєте, кому це буде так приємно? Генералу якомусь, якому будуть будувати дачу, наприклад. Що йому не прапорщик там, так? Ну так, майстер-сержант. Ну це така, завжди у нас зміна форми, так само, як і в освіті, там магістри, бакалаври. Що насправді магістри – це навіть не закінчена вища освіта, так? Якщо брати там за старорежимною системою. Бакалавр, що це не… Бакалавр – це взагалі якась така, щось між вищою і середньою. Тому йде просто якесь сліпе копіювання західних стандартів, і того ж, зрозуміло, якість ніяким чином не змінюється, так само, як і не змінилася якість поліції після того, як міліцію перейменували. Більше того, якщо там злополучного сержанта Петренка з палкою ще хтось побоювався, то нових поліцейських вже майже ніхто серйозно не сприймає, на жаль. Хоча багато хто, мабуть, щирими міркуваннями пішов би реформовувати ці сфери, боротися з корупцією, ще щось і ще щось. Тому, чим би дитя не тішилося би, значить, не плакало. Ну, зрозуміло. Мені просто цікаво, до речі, ну, самому, як ви вважаєте, ну, з бюджету будуть на це гроші виділятися? Ну, а откуда же, звісно. Даже если переименовывают улицы, то из этого, для этого нужно выделять бюджетные деньги. Форму пошьют там новую. Ну, да. Я думаю, что это просто вот как бы по пути наименьшего сопротивления наша интеграция в западный мир начинается с восприятия их слов. Не их культуры плюралистической, не их культуры принятия и реализации нормативных актов. Ведь для того, чтобы любой законопроект
предложить. Вначале бывает белая книга, да, где набрасываются смыслы, где подключают массу экспертов, которые ставят вопросы. Потом зеленая книга, где с разных позиций это анализируется. А у нас такой, как ну, в КПСС был подход. Вот есть единственно правильное решение. Никто не возражает? Ах, вы возражаете? Да, все, принято. Зрозуміло. Я просто вважаю, ну, якщо зараз будуть виділятися якісь гроші з бюджету, то може найкраще все ж таки виділити їх на, ну, безпосередньо на цих солдат. І яка їм різниця, якщо вони, наприклад, не доїдають, чи ну, їх, скажімо так, це не бракованих бронежилетах, ви розумієте? Це все непомітно. Це все непомітно. А так, якщо буде якась нова форма, ці звучні назви, там штабс-майстер і так далі, то робив знак «Нова поліція», пам'ятаєте, що там і Авака, і Порошенка. Була така картиночка для виборця, воно не спрацювало зрештою, але це така, такий фасад. Ну, так само, що гроші виділяються, наприклад, на будівництво доріг, і вкрасти є що, і пиль в очі можна пустити. Бо якщо виділити гроші, наприклад, на заміну труб прогнілих, то це виборець не оцінить, поки не прорве. Ніхто нічого не побачить. Тому приблизно так само відбувається і в армії, в правоохоронній сфері. Я би к этому сказав, що все-таки у Зеленського і його команди нету от такої задачі мелоч по карманам тирить. А просто это вы думаете, что на эти названия да. Дуже великие это, кошти будут выделены? Предварительно были такие решения, и вот именно логика предыдущих решений. И я думаю, что за него голосовало много цивилизационных консерваторов, которые держатся и за прежние звания, и за прежнюю форму. И сам бы Зеленский такого бы не придумал. Но ему как-то нужно реагировать, уже инерция есть. На это зовнішні виклики вы маете на увазі? Это и внутренние, да? То есть есть те, кому нужно сделать все, как отдалить от советской истории, сделать совершенно по-другому, все равно как. А тем более, если можно сделать по англо-американским стандартам. Здравствуйте. Давайте почуем нашего телеглядача. Добрый вечер. Алло, добрый вечер. Представьтесь, будь ласка, звідки ви? Я не знаю, в окулярах дядько. Валентин Якушек. Дядько теж. Яких військових званнях вони служили в армії у Одеси? Бо я служив сержантом. В яких військах вони служили, ти сказав Апендер. І мені цікаво, тому коментарі стосуються тільки негативу. Чому нема конструктиву? Чому питання тільки негатив? Негатив, негатив, негатив. Чому нема пропозицій? Негатив з боку кого ви маєте на увазі? Очкарика. Дзвоніться другий раз, перезвоню. Дякую. Я могу сказать, что мне кажется, что когда врач ставит диагноз, то ну, нельзя говорить негативный или позитивный подход. Ну, просто фиксируешь медицинский факт. Вот это констатация да. Факта, действительно. Потому что там есть разные аспекты. Ну, вот хотят изменить слова, их легче изменить, чем суть. Да? Вот где изменение вопросов, связанных с дедовщиной, с недостаточной обеспеченностью армии? Это требует решения, это требует удаления коррумпированных элементов. Но это потребуется больше времени. Президент пообещал сделать все более гуманным. Я надеюсь, что это не так сложно и сможет провести эти реформы. А пока словесные реформы, которые были запрограммированы раньше, вот они реализуются. И кому-то на Западе тоже будет приятно. Ну как же, Украина уже приблизилась к евроатлантическим стандартам. Ну, на самом деле, вы знаете, я почув кожного з наших гостей, з шановних експертів. В принципі, я погоджусь також саме. І вважаю, що наскільки там називається рекрут, штаб-сержант чи майстер-сержант, але ж зміст самої армії взагалі не змінюється. І саме тому, хай він штаб-сержант чи простий рядовий, але ж йому важливо, щоб на ньому був не бракований бронежилет, зрозуміло, щоб у нього була сучасна зброя і була нормальна їжа, скажімо так, і що фізична підготовка, і... Взагалі, ми розуміємо, що всі ці зміни назви не, ну, ніяк не можуть впливати на саму армію і на її захисні функції. Повернемось за мить.
Кремлі озвучили очікування від нормандської зустрічі. Прес-секретар Володимир Путін і Дмитро Пєсков закликав не завищувати сподівання від саміту 9 грудня. За його словами, закон про особливий статус Донбасу є частиною Мінська-2, а рух в сторону іншого документу спричинить труднощі при врегулюванні ситуації на сході України. За словами Дмитра Пєскова, на нормандській зустрічі можуть обговорити і питання поставок газу українського ГТС. Триває двосторонній процес, як про це домовилися президенти під час недавнього телефонного спілкування. У цілому є розуміння, що спочатку на робочому рівні мають відбуватися ґрунтовні переговори. Якщо будуть залишатися проблемні питання, з яких не вдалося домовитися, то президенти зможуть використати зустріч у Парижі, де вони так чи інакше матимуть можливість удвох поспілкуватися, щоб торкнутися там і газової тематики. Тристоронні технічні консультації щодо продовження транзиту газу через Україну мали сьогодні пройти у Брюсселі, але цю зустріч перенесли на наступний тиждень. Чинний договір з «Газпромом» завершується 31 грудня. Крайні строки укладання нового – 13 грудня. Ми тільки що почули Піскова, який каже про те, що не треба очікувати дуже багато з цієї зустрічі. А саме чого нам можна і треба зараз почути, скажіть, будь ласка, і очікувати від цієї нормандської зустрічі? Ми можемо. Ну, там как бы два явления в одном месте. Первое – это встреча в рамках нормандского формата, которая посвящена вопросам урегулирования ситуации на востоке Украины, реинтеграции Донбасса в Украину. Это первое. А второе, так как появляются там впервые, да, Путин и наш президент Зеленский, то они могут между собой провести переговоры. Провести переговоры не в нормандском формате, а тет-а-тет, с глазу на глаз, и решить некоторые сложные вопросы, в первую очередь связанные с газовой проблемой. Итак, в нормандском формате мало чего очень большого можно оценивать. Вряд ли украинская делегация полностью встанет на позиции продолжения Минск-2. Это опасно для нынешнего руководства, потому что вызовет внутренний конфликт с консервативной частью и радикальной частью патриотов. И президент на это не готов. Он показал, что он постоянно пытается не допустить прямого противопоставления своей позиции, той позиции, которая воевать до Парада Победы в Москве, в Севастополе и Симферополе. На компромисс эта часть нашего политического спектра, ультрапатриотическая или наиболее радикально патриотическая, не готова на компромиссы, а президент не готов найти новые формы взаимоотношения с ними. Так что, скорее всего, в этом плане будут сделаны какие-то небольшие подвижки, замораживание ситуации, разведение войск, наверное, договорятся о дополнительном обмене еще, скорее всего, не всех на всех, но пару десятков на пару десятков. Пане человек. Валентино, вы зараз кажете про то, что зараз зустрінуться лидеры четырех країн и будут домовлятися про щось и будут переглядати якісь угоди і так далі. Тобто, ну, дуже багато дійсно питань, які зараз вони можуть обговорювати. Але ж ми знаємо, що наразі дійсно документ вже мав би бути підготовлений. І він вже підготовлений. І люди там зберуться, як постійно казала російська сторона, не заради зустрічі це буде зустріч. Тобто, вже якісь пункти вони відзначені. Наверное, програма мінімум. От то, що я сказав, дальнейше розведення войск, замораживание ситуации, программа минимум. Если украинская делегация будет готова для того, чтобы с точки зрения буквы минских договоренностей подписывать следующее соглашение, то это будет. Но я думаю, что мы просто не готовы еще к этому. Будут сделаны позитивные шаги, Запад это оценит позитивно. Але ж буде цікаво все ж таки подивитися, який документ зараз буде підписаний. Давайте зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Спочатку. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви в ефірі, кажіть.
не чутно. Тоді до вас, пан Артур, таке питання. Скажіть, будь ласка, але ж за словами Дмитра Піскова, він каже ж про особливий статус Донбасу, яка є частиною Мінських угод, і каже, що якщо з цього документу будемо рухатися в іншу сторону, то це ні до чого не призведе. Тобто, як ви вважаєте, чи є все ж таки цей пункт прописаний зараз, який мають узгодити ось саме на Нормандському саміті? Я думаю, що насправді ще остаточного бачення немає в української сторони тим паче, і все це буде узгоджуватись до кінця. Тобто, тут або буде підписано щось на кшталт Мінську-3, це фактично той самий Мінськ-2, просто строки будуть уточнені, тому що формально Мінськ-2, як і Мінськ-1, вже завершився, тому що там строки до кінця 2016 року. Тому просто мова йде про продовження цих строків, про певну деталізацію, на кшталт формули Штайнмайера і так далі. Але сутнісно, навряд чи щось буде змінено. І питання, як Валентин Михайлович правильно помітив, про те, що, мабуть, що українська сторона, і це природня, ну, можна поставити себе на місце президента, між силою Харібдою, між двох вогнів. З одного боку патріоти, з іншого боку західні партнери, які швидше за все буде, як нам не прикро це, усвідомлювати на боці Росії, з точки зору, що виконуєте Мінськ, якщо ви підписали, а якщо ні, то поступово будемо знімати санкції. І тут є певна така пастка, тому що насправді от такого роду угоди Мінські, вони є погані, тому що надавати автономію якомусь регіону – це великий соблазн, що завтра будь-який інший захоче теж побузіти, підняти якусь бучу і отримати автономію. Автономія, вона навряд чи щось дасть до звичайного мешканця. Це швидше якийсь приз для місцевих еліт, більше повноважень і так далі. Тому, ну, з моєї точки зору, хоча це важко говорити, насправді це як рівняння з Петяною відомою. От, якщо поставимо себе просто на місце президента, далеко вже зайшов цей конфлікт. Спробувати провести прямі перемовини і з Путіним, можливо, як це непопулярно не звучить, навіть з лідерами так званих цих ОРДЛО, про те, щоб ці регіони повернулися на правах звичайної області в обмін на амністію, в обмін на те, що, на певні гуманітарні гарантії, на те, що вони будуть інтегруватися в простір, що будуть вибори проведуть і хай оберуть тих, кого оберуть місцеві мешканці, але не давати якихось особливих статусів, тому що, ну, це не є нормальним. І подальше може таки, знаєте, таку тріщину весь державний організм України. Ну, виходить, чим гірше інші фактично регіони, інші громадяни. Якщо і давати цей так званий особливий статус, то як певний тимчасовий на декілька років, поки вони будуть інтегровані в Україну. Ну, важко сказати, наскільки погодиться на це. Може, навіть Росія, як це не дивно, погодиться, що їм теж хочеться, вони взяли Крим. Для них це стратегічно, це база флоту, а це для них все-таки теж головна біль. Санкції, як би там не було, вони діють, вони підточують теж російську економіку, яка б не була бравада, так вони пристосувалися до них, але все-таки трошки неприємно. Тим паче, що ми ж розуміємо, що при всьому славянофільстві і русському мірі все одно капітали багато хто тримає на Заході. Це по-перше. І я думаю, що Путін і команда його, вони ж люди не глупі, і вивчають досвід розпаду Радянського Союзу, Російської імперії, що все-таки гонку озброєнь і протистояння з Заходом вони програли, тому що все-таки Захід більш потужний. Тому вони хочуть здихатись з цього теж. Одна справа – годувати Осетію, чи Абхазію, чи Придністров'я, ну скільки там. Сумарно це менше, ніж вдвічі, ніж весь Донбас. Зі зруйнованою інфраструктурою. Може, і втричі, да. Звичайно. Тому їм теж це не потрібно. І тому, можливо, Путін погодиться. З сама ватажками так званих ОРДЛО, ну, тут теж їх вважають всі просто маріонетками-шистками, але вони ж теж якось вкорінілися в цю систему, ну, тому тут два шляхи. Або військовим шляхом звільняти і знищувати цих терористів-сепаратистів, як ми їх називаємо, чи все-таки домовлятися, якщо про військовий шлях сьогодні ніхто серйозно не говорить. Тому, можливо, таким способом треба вести ці двосторонні перемовини. Тому що, от, коли сьогодні говорять про формат, давайте змінимо на Будапештський, давайте залучимо Сполучені Штати, ну, ми спитали, вони хочуть залучатися. Ми ж не маємо важелів примусити когось щось робити, що нам хочеться. І Трамп чекав просто, як бізнесмен, що допоможуть в компроматі на Байдена. Зеленський якось відійшов від цього питання, зайняв проміжну позицію. І тому я розумію, що Трампу не цікава ця ситуація. Йому цікавий Близький Схід,
Корея, Кім Чен Ін, але не конфлікт в Україні. Ми вже він дається на відкуп європейцям, там ми зайшли далеко, але я просто маю на увазі, що сподіватися, що там дядя Сем, хтось за океану нам допоможе. І вирішить питання, це неправильно. І, на жаль, і сьогоднішня теж дипломація і влада продовжує риторику Порошенка, що от ми там є якимось форпостом, захищаємо Європу. Може це і так, але вони так не сприймають. Вони не вірять в те, що Німеччина, наприклад, піде якоюсь там новою війною, точніше Росія піде знову захоплювати Берлін, якщо вона будує там Північний поток. Навіщо їм, якщо Німеччина так, зараз тому ми тут трошки виглядаємо як ображена дитяця, трошки несолідно. Тому треба вже дорослішати і дивитися на цю ситуацію реалістично. Європа чекає, не дочекається, коли зніме санкції з Росії і почне нормально працювати, тому звичайно, що вони зацікавлені в економічному. Так, це може бути цинічно, але так, як воно є. Нас теж не дуже цікавий конфлікт там в Сомалі чи в Іраку чи десь. От поки у нас ця біда це лихо не засталося. Тому давайте зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка, звідки ви? Мене звати Сергій, місто Бориспіль, Київської області. О, дуже приємно. Так, у мене таке питання. Ну, я бачу, що дискусія ведеться про прапорщика і про мічмана. Я теж служив в армії колись, давненько вже. І всі ці звання я розумію, знаю. Але в мене таке питання. От люди, які ведуть дискусії в студії, ну, там вже ж я бачив і за землю, і за Швейцарію, і за все. То я хочу задати питання таке. От в Запорізькій стійці, у українських козаків, звання прапорщик, як воно звучало? От, тому що в мене є така відповідь. Коли ми будемо в НАТО, тоді ми будемо називатися мічманами. А поки що ми не в НАТО, то давайте називати, як українські козаки свого прапорщика називали. Я згоден, повністю з вами згоден, і тільки хочу почути, наскільки погодиться ось і пане Валентин. В принципі, ви вже про це казали. Ну, тут как бы дві форми історичної легітимації, да, легітимізування. Одна форма, от на Западі так прийнято, є домінуюча лінія, яка в англосаксонських странах, давайте так. А тут появляется патріот землі української і говорить, так у нас по-другому називали, давай всіх назовемо по-казацьки, і шаровари, може бути, ще оденемо, це взагалі буде інтересніше. Вот, ну, шаровари ви це перегибаєте. Ну що, в греческій армії, якщо посмотрите, як вони на паради ходять, почти що. Ну, це паради, такі ж, а ми зараз про практичну сторону цього кажемо. А що стосується, наприклад, дійсно, я підтримую телеглядача, що все ж таки, набридло вже, знаєте, постійно на когось орієнтуватися. Все ж таки ми українці, і ну, якщо ми просто змінюємо назву, то хай це будуть дійсно українські історичні ну, назви. Харунжі там от були. Харунжі, ну, так що відмовляємося від Радянщини, Харунжі. А що там штабс? Ну, був там штабс капітана Овечкіна, пам'ятаю, неуловимі мстителі. То це швидше повернення до Російської імперії навіть. Зараз прийшли к власті. Ні, ну, ми кажемо про українських так, козаків. Ну, Харунжі були там різні такого казацькі ці звання. Давайте до цього вже, якщо вже хочеться змінити саме назву повернемося. Дійсно, якесь копіювання. Але ж ми прийшли до Заходу просто, без зміни суті. Ну, це потрібно було робити предыдущій власті Порошенка, БПП, Народного фронту. А ця власть більше орієнтована на транснаціональні корпорації, на государства Западної Європи і Америки. І вона буде скоріше копіювати от цей западний опит. І тому вернутися там к казацьким вряд ли. Я думаю, швидше Ющенко саме. Бо Порошенко, для нього Ющенко, національно да. було лише інструмент. І у нього нема це всередині. Ющенка, да. Порошенко – це просто інструмент в грі. Він не є такий по суті, він абсолютно російський по своїй культурі. 15 років назад можна було зробити. А зараз це, ну, можна якусь віддільну частину таку створити, в тому числі і в шароварах, і з такими званнями, да, где-нибудь ні, ну, в Національній гвардії. Мене тільки одне бентежить, що насправді на це виділяються гроші, а насправді хлопці, скажімо так, бракованих бронежилети, склади озброєння взриваються, амуніції до кінця немає, зброя, скажімо так, також саме треба сучасна. А в основному радянська. Патронів навіть цього немає, патронного заводу немає. Про що говорити так, можна? Луганський, так, як саме це мене бентежить. І ну, я не бачу, на що ми витрачаємо гроші, навіть якщо вони невеликі, тому що дуже багато дір в бюджеті і в економіці України. Зараз ще є один дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би, це Віктор Андрійович, хотів би спросити господ професорів,
разницу вони хоч і знають між козаком і козачком. Це перше. І второе. Я хотів би вам тобі предложити свої плани рішення проблеми, наприклад, як рішити проблему імміграції без увеличення внутрішнього повищення заробітної плати. Як ви готові розглянути своїми, як кажуть, докторами науки? Зараз відповімо. Ну, скажіть, будь ласка, пане Артур, ви почули запитання? Ну, козачки, вони заслані. Ми начебто з Антоном Михайловичем ніким не заслані, значить козаки всі, да. Всі втрьох тут. Ну, а може бути тут таке розлічення, що козачок, він ряжений, не настоящий. Ну, да? Засланий, ряжений, я же це маю в виду. Да. Да. Що стосується підвищення заробітної плати, ну, з одного боку, зрозуміло, що у нас мізерна заробітна плата, не буду повторювати банальності. З іншого боку, ну, заробітна плата, вона так і називається, заробітна, само слово, що її треба заробити. Тому частково є, на жаль, і наша провина тут теж. Тому що заробітна плата залежить від производительності труда, як ще в Совєтському Союзі говорили. Тому тут подвійна проблема. І в нас самих, і безумовно, в нашій державі. Ну, мені кажется, в зв'язку з реінтеграцією говорилось, мені, от по моїм ощущенням, це два різних питання. На востоке Украины, не подконтрольной нашей власти, там тоже не очень высокая заработная плата, и у нас невысокая. Вопрос состоит в том, мы хотим, чтобы вернулись наши сограждане сюда, а не ушли в Россию или не болтались между нами. Что, да? Смотри, тут же тоже вот какая проблема. Вот говорят, тоже одна из банальностей, которая сейчас, что вот надо достичь Украины, должна достичь какого-то процветания, они сами придут. Да не придут. Он Абхазия же не приходит, в Грузию, Кипр северный не приходит в Южный, так сказать. То есть это не связано. Эти конфликты, они не просто экономические. Это какая-то вот занудность, как хотите, этническая. Это целый ряд факторов. Поэтому это, к сожалению, может на десятилетия, собственно, растянуться. К чему вот сегодня идет? То есть где-то понять президента психологически можно. Ему не хочется вот или в тут, или в ту сторону идти и нести какие-то имиджевые потери, а может быть и не только имиджевые. Поэтому, в принципе, большому счету, и Порошенко, да и сейчас все устраивает. Ну, как бы, оно ж болит не им, как бы болит тем, кто находится там на этой зоне бойових дій. Поэтому в цілому, как бы, нормально, вот, живуть же страны. Там і Кіпр, і Грузія, і Молдова, і Тимур, і Індонезія, да, вот, живуть десятилетиями, как-то ничего. Тимур і Індонезія, вони в розводі, да, независимые государства. Но мне кажется, логика прекрасная. Нам возвращают эту территорию на основе широкой автономии, на определенный срок. Забираем. Суверенитет наш. Статус специфический, отличный от других регионов. И после этого, по прохождении этого срока, у нас становится одинаковый статус для всех территорий. Как в Китае будет с Гонконгом? Отличный сценарий, проблема в другом. Тут что, как, нет ничего более постоянного, чем временного. Там примут, скажем, на 5 лет. Может быть, именно что-то такое и будет, в конце концов, принято. А дальше, но тоже аппетит приходит во время еды. То есть, ну вот, могут быть какие-то новые конфликты. А за это время радикалы из той и с другой стороны исчезнут. Кто за границу уедет, туда или сюда, а кто просто демократизируется? Она, ну, людям, вот, ну, обычным людям, вот мы с вами. Нам же, это, извините, фиолетово, так сказать, автономия, не автономия, это нужно какой-то элите. Вот они назывались там областным советом, будут называться там парламентом, какой-то радой. Вот. Ну, кстати, та же Россия, справедливости ради, они-то как решили конфликт в Чечне? Сначала они, в общем-то, сравняли Грозный, так сказать, вот, практически с землей. То есть военным путем решили, хотя сами говорят, что не-не, ни в коем случае, как бы в Украине это не должно быть. Хунта там и так далее. А после этого уже поставили авторитетного, с одной стороны, в местных кругах, с другой стороны, лояльного к себе, как сначала Кадырова старшего, потом младшего. Відверто кажучи, Росія вирішила це питання саме економічним шляхом. Ну, спочатку військовим. Суперавтономія для регіона. Это она сначала, смотри, сначала военным путем, а потом фактически, если хотите, Минские соглашения. То есть фактически Чечня – это государство солдатов, автономия. Фактически у Чечни конфедеративный статус. Она ей дано больше, чем любому другому региону. И не только формально это записано, кое-что формально, а просто остальное де-факто. Валик, ну давай историю просто вспомним. Там все мы читали «Трех мушкетеров», но как вот, собственно, вот проблемы между гугенотством, протестантизмом было во Франции решено. То есть там осадили Ла-Рошель, просто измором взяли как бы вот этих гугенотов последних. И после этого, установился мир. Все Верхмановские ночи закончились как бы историей. И, собственно, Ришелье этих гугенотов как бы вот взял даже на службу. Но это то, что у нас называют хорватский сценарий. Да, это был сепаратизм. То есть как бы вот эти вот протестанты, они были, по сути, сепаратисты. Дело не в религиозном было конфликте. Но решили его, опять-таки, силовым путем. То есть, к сожалению, к большому, вот, решаются именно таким образом эти конфликты. Ну, не дай бог, конечно, в Украине, но тем не менее, вот,
Но чеченский сценарий, который... Хасавюртовские соглашения, значит, помнишь, там покойный лебедь, как бы с этим спокойным Масхадовым, опять-таки, это что-то подобие Минску. А потом другое замерение. Они не сработали, и началась вторая чеченская война. Поэтому тут, когда русские как бы, тоже говорят о том, что ну, вот как-то вот призывают к автономии, давайте вспомним, как они решали, в общем, до конфликта Чечни. И что интересно, потом... Самое цікаве, вони вирішили це питання, скажімо так, з Чечнею, розумієте? І вирішили все ж таки останнє слово, як це кажуть, було саме за грошима. Звичайно. І правильним адміністративним рішенням. І що? Тепер хто знаходиться в Сирії? В першу чергу чеченці, інгуші. Тобто і цим би, от нинішнім бойовикам, або як вони там називаються зараз, у них народна міліція, їм би могло знайтись місце і в частних військових компаніях, і в українській армії, яку можна було би відправляти для миротворчих місій за рубежом. Россия показала этот пример, что чеченцы с удовольствием едут и показывают свою боевую мощь там. Просто нужно приложить некие творческие усилия. Не, я за вами скажу. Российская власть избавляется от внутренних проблем. Бог его знает, что у них там будет этих абреков там с кинжалами, как бы, вот, извините, там на уме. А так они, да, вот, пожалуйста, в Украине можно воевать. С нашего боку есть дуже такие радикально налаштованные хлопцы, которые також сами, знаете, навіть мы побачили уже все эти свастики, все эти хай-гит, і так далі. Дуже багато фото, відео. Ні, ну слухайте, ми кажемо про кого? Про цих абреків, які там з кінжалами бігають. Ні, ми навіть, що Путін вирішує питання можливої опозиції всередині країни. Якісь там прихильники російського міра, прихильники там, можливо, незалежності навіть Чечні, їх бросають. Конфлікт, вони теж нові озброєння якось теж випробовують тут. Тобто, тому проблема плюс міграція, яка була, 500 тисяч поїхала ж в Росію. Ну, говорить, скільки в Україну. 500 тисяч з Донбасу поїхало в Росію. Для них це теж вигідно, бо це робоча сила, бо це, так би мовити, покращення русської ідентичності, бо це люди русські, як вони вважають. От, ну, там же ж теж сьогодні ж корінного русского ти не дуже зустрінеш, інколи буває в цих російських глубинцях, навіть в містах. Чого? Тому, ну... А, дуже багато зі Сходу? Ну, да, вона ж ідентичність вся розмивається. Я вам скажу, що насправді Донбас, він завжди був дуже інтернаціональним. Там дуже багато національностей було з самого початку. Ну, все одно, тобто, ті, що от сьогодні після конфлікту туди виїхали, вони, так, вони підсилюють, скажімо, російську ідентичність самій Росії. Але все одно, тобто, ціна питання економічного, це завелика. Тому що, ну, нафта, газ, їх багато, але ж не скінчення. Я вам хочу зараз сказати, дуже багато ми говорили останні 6 років про те, що нам треба повернути землю, нам треба повернути саме територію, і битва була за територію. Але ж за 6 років, якщо ви зі мною погодитесь, ми втратили людей. А це чи правда. Не люди, чи не українці саме головне, а не територія? Скажіть, будь ласка. Це правда. І то важливо, і реінтеграція земель, і реінтеграція различних регіональних компонентів нашого народу. Но для этого нам самим надо тоже меняться, более творческие подходы в державотворенні. И другое, понять логику наших оппонентов с Востока и сделать так, чтобы они чувствовали себя комфортно и не вели себя нагло, чтобы мы нашли компромисс. С самого початку, бачите, вы російською мовою розмовляєте, я вам хочу сказать, что на Донбасі там сіка, вони не хочуть, наприклад, українську мову, вони звикли російською. Якщо вони, хоча, що саме цікаво, там, до речі, якщо у нас проходить декомунізація, наприклад, і ці пам'ятники зрушують і валяють і так далі, то, наприклад, там Тарас Шевченка в Донецьку так і стоїть. Там є навіть кава, львівська кава, розумієте? Справді немає цієї проблеми. Але ж насправді, ну, що стосується спілкування, то ви туди приїдете, ви ніколи там не почуєте української мови. І спочатку, коли була Євророволюція, дуже були... Нормальні такі пропозиції Петра Олексійовича, коли казали, слухайте, давайте зараз російське телебачення зробимо російською мовою, щоб люди там зі Сходу, вони почули, тобто інформаційний простір. Тому що, наприклад, українською мовою вони можуть, наприклад, дивитися якісь там фільми, якісь розважальні там програми, але ж новини їм більше цікаві російською мовою. Тобто це ж знову ж таки. Але ж ми пам'ятаємо, що з самого початку перших днів роботи Верховної Ради почали такі вислови, що треба покарання кримінальне за зловживання, за вживання російської мови. Ну, вийшло так, що Петро Олексійович трошечки зробив помилку, потім вона перетворилася в стратегічну помилку. Пам'ятаєте, той слоган був «Єдина країна, єдина країна». А
А потім якось про це забули і... Знаєте, економічний цей блокаду зробили. І знову ж таки, ну як зараз, наприклад, люди на Донбасі, як вони будуть жити по законам України, так, якщо їм не надати зараз цей статус, хоча б от, що стосується, наприклад, мовного закону. Ну не будуть вони українською мовою ні документи заповнювати, нічого не будуть робити. Ну далі, скажіть, будь ласка. Ну, насправді, той закон... Це тільки один... Що може бути регіональна мова, там от, коли називався він Ківалов-Колісніченка, його відмінили, а потім президент навіть ті часи в 2014 році наклав, що Турчина виконував обов'язки вето. А відмінили трошки. В принципі, він діє цей закон. Ну, це питання насправді технічне. Я думаю, що Зеленський, він ну, сам по собі російськомовний, він буде більш м'яку політику вести. Я, тому я кажу, що насправді не потрібно давати. Є закон, тобто вони його будуть порушувати, ви розумієте? Ну, можна змінити закон. Тобто, насправді, питання одмовне, воно першу суворості виконання не воно буде. Воно ніколи так, потім будуть абсолютно. Але ж, можна якщо просто не помічати. Закон, то цей закон зміниться для всіх регіонів України. Ну, у нас 90% законів не виконується, не буде щось головне, от, щоб просто дійсно правильно Антон Михайлович сказав, що певні червоні стрічки, що стосуються незалежності, суверенітету, української ідентичності, не виходили. А якою мовою? Ну, в Квебеку теж французькою мовою говорять, і інколи може там і драчка бути, навіть якщо англійською. Але ж вони не виходять з Канади, був, правда, референдум, але не вийшли. Так само, ну, баваріс, там це не зовсім німець. Ну, це ж безліч є питання. Бельгія, як вона ледь не розпалася, там фламандці, волонці, навіть партії там, і футбольні федерації різні, і голландомовна, і франкомовна, але ж існують якось в межах країни. Тобто це певні хвороби зростання, мені здається, нашої тобто, еліти і суспільства. Або надати особливий статус, або зробити низку зміни до законів. Ну, я просто на деякі речі не звертати уваги. Але обов'язково без особливого статусу нічого не може бути. Тому що не наважаться місцеві еліти зі Сходу на наше добре слово покладатися, що нічого їм не буде. Їм обов'язково потрібно. Да? Амністія, надійність їхнього статусу, що ніхто їх не буде чіпати, і, відповідно, автономія на певний строк. А потім... Ну, якщо подивитися Ютуб, то ватажки, скажімо так, цих збройних формувань незаконних, то вони кажуть, що якщо ми зараз складемо зброю, то хто нам дасть ці гарантії, що не приїдуть, наприклад, там, як ви кажете, абреки з кінжалами і не повирізають все населення. А тим більше, що концептуально вже показано, що будуть гарантії? Фільтраційні пункти. Пам'ятаєте, є такі, і Луценко до цього докладу своїх зусиль. Офіційні. Це від влади залежить. Тобто ідіоти завжди знайдеться, але їх там свої пов'яжуться. 6 років була така інформація проти Донбасу. Для того є СБУ і так далі. Якщо буде державна політика, тобто все це можна присікати в корні. Ви ж саме кажете, що у нас дуже багато законів не виконується. Ну, хто їх буде виконувати? Тут залежати буде те, як модно говорити, від політичної волі, насправді просто від людської волі керівників. Тому тут навіть не треба змінювати закони, бо це, знаєте, що змінить якусь букву в мовному законі, і буде вже якийсь галас від патріотичної громадськості. Краще робити політику, ну, я кажу, у нас їздить хтось 50 км на годину, ніхто не їздить, а закон існує, роздільне там сміття теж, де ви побачите, вибачте, контейнери, немає, ніхто на це не звертає уваги. Але ви ж знаєте, що у нас, скажімо так, тут можна просто... вибірковий закон працює. Хай воно буде, не треба турбувати людей, вони можуть дійсно переконання і патріотичну ту громадськість, хай буде такий закон, кажу, що строгість законів, як це, компенсируються необов'язковістю Але не стосовно Сходу. Донбас не повернеться, якщо не буде гарантій того, що в них буде автономний статус. Ніхто не може надати. Як це не може? Да? Це вимагається мінськими угодами. До цього треба додати міжнародні гарантії, щоб там були, після того, як буде забезпечена їхня автономія, щоб там були закордонні поліцейські сили, які б... І в них забезпечували безпеку, що звідси ніхто не приїде наводити той порядок, який... Але ж ви знаєте, як на Донбасі ставляться до західних, так би мовити, партнерів. Знаю, але якщо Росія на це погоджується, вони але будуть вимушені... Але ж тоді вони будуть вимагати, щоб в ці миротворчі контингенти входили і російські війська. Якщо тоді Україна не погодиться. Ні, про російські не буде, може там білоруські чи казахські. Але перше, я хочу, щоб почули це. Без
регіоналізації реальної, надання особливого статусу, вони сюди не повернуться. Можемо говорити, можемо просто не вирішувати питання, заморозили, як з Придністров'ям, а можемо їх відштовхнути, і Росія скаже, ну, вимушена до себе забирати, що було б найгіршим. Зараз є шанс, коли вони можуть повернутися сюди, і це буде сприяти більшому плюралізму в Україні. Ми можемо зрозуміти, що буває по-різному, і треба їх повертати і ідеологічно, і правами усіма. І друге, потім Артур сказав, що, що регіоналізація – це погано. Ну, для певних політичних сил так, але це єдине, що втримає Україну як єдина країна. А може навпаки розпадеться? Дивіться, от, виходить так, що є приклад для інших областей. Давайте там свої процеси на Буковині, в Закарпатті, там, з Угорщиною, з Румунією, інші якісь області, в Харківська. Ну, виходить так, що для того, щоб… Знаєте, із грязі довхнясь. Ну, давайте так. У нас були свої козаки, гаврилюки, у них були свої. От, ну, хто там був? Ці лідери ватажків. Багатьох з них вже нема. Ну, теж там якісь, знаєте, лавочники дрібні. Тобто вони завдяки революції, після революції, завжди контрреволюція, вони теж піднялися. Хто був нічим, тот стане всім. Тому ця регіоналізація, автономізація потрібна їм для закріплення їх статусу. Для звичайних людей це від того ні холодно, ні спекотно. Вони не мають там роботи. Але виходить, що це буде приклад для інших регіонів. Давайте якусь бузу затіємо. Нагорі всім буржує, мировий пожар роздує, ми теж отримуємо для себе, не для населення, якісь окремі права і повноваження. Тому ну, цей шлях такий теж є досить дивіться, насправді небезпечний. А що стосується законів, ну закони теж не гарантії, закони у нас не виконуються. Тобто Зеленський, якщо він казав щиро, а не це просто була гра на публіку, про те, що він йде на один термін, що він готовий поступитися посади, або дійсно принести мир на нашу землю, повернути територію людей, щось такого він казав. Тоді він може приймати непопулярні рішення, з одного боку відстоюючи наші національні інтереси, з іншого боку говорячи з людьми, якщо потрібно, віч-навіч. Залізна леді Маргарет Тетчер, яка звільнила Фолклендські острови, пам'ятаємо, за 10 тисяч кілометрів в Аргентині, вона тим не менш сіла за стіл переговорів з тими самими бойовиками Ольстеру Північної Ірландії і домовилась про мир конфедеративний теж. Це теж правда. Тому або військовою силою це вирішується, або шляхом переговорів. Військовою силою ми бачимо, що… Так, тоді шляхом переговорів. Це, про це потрібно теж відверто говорити суспільству. Тому що ну, диванні сотники, так звані, їм легко воювати, але люди гинуть постійно. Тобто нема якраз замороженого конфлікту. Ну, дивіться, ви зараз кажете, що стосується ось, ну, простих людей, пересічних громадян, і що стосується, до речі, це ж знову ж таки зараз в Ютубі дуже і в Фейсбуці про це дуже багато кажуть. Наприклад, саме економічні, соціальні, економічно-гуманітарні питання, вони зараз на перше місце вийшли. Чому? Ну, знову ж таки, наприклад, ціни, то, що там дуже низька заробітна плата, зрозуміло. То, що там зараз дуже погано з роботою, це зрозуміло. До речі, і у нас не дуже висока заробітна плата, і з роботою також само. Люди їдуть в Польщу. В Польщі ціни зараз нижче за українські ціни на продукти харчування. Також само зараз ціни вже стають нижче на Донбасі. Більш того, там, наприклад, якщо по метражу платіжка приходить на 400 гривень, ну, там в рублях 1000 рублів, тобто це 400 гривень, то у нас 1600 гривень житлово-комунальної послуги. Тобто кожен житель на Донбасі, він замислиться в Донецьку, наприклад, слухайте, ну, якщо ми зараз реінтегруємося знову з Україною, то я вже буду повинен платити не 400 гривень, а 1600 чи 1500. Але зарплати і ціни на продукти що харчування робити? Вище, ніж в Україні, на комуналка десь нижче. От що б треба було вирішити, те ж саме пенсійне забезпечення. Ну, то люди, якщо вони громадяни України, вони повинні отримувати пенсії. Сьогодні діє обмеження, що потрібно проживати, бути зареєстрованим на території України. Якщо є старік одинокий, він не може просто фізично навіть нікуди виїхати. Ну, так, і робиться фіктивні різні довідки, що він начебто проживає в Україні. Це ж легко купити там за декілька сот гривень і отримає він пенсію. Та навіщо тоді корупційні ці схеми треба прикрити? Щоб, ну, якесь там навіть ці слуги народу закон запропонували. Навіщо якийсь закон. Просто людина може, ну технічно зрозуміло, банківська система поки не працює, але що заважає людині приїжджати навіть з ризиками для себе на підконтрольну територію, там отримувати пенсію. Це не має бути пов'язано з проживанням чи реєстрацією тут в Україні.
Ну, з іншого боку, є дійсно питання пенсійного туризму, я знаю от людей особисто, які далеко від вибухів, ніколи там не чули пострілів, отримують там і пенсію так званої ДНР, отримують теж в Києві, теж приїжджають за пенсію. Так. І тут потрібно теж не гратися в демагогію псевдопатріотизм з обох боків, а я думаю, чиновники, клерки, там собєси мають обмінюватись даними, ну от, чи отримає людина двічі, вона має отримувати або тут, або там. Ну, от такого роду гуманітарні і соціальні речі, далекі від політики, вони і можуть бути певними кроками для возз'єднання цих територій і людей. Ну, ж таки, ви кажете, саме ціни зараз там вже нижче, ніж в Україні. Наприклад, пляшка горілки 40 гривень, а у нас 120. Там, мабуть, пальона якась. Ні, місцеві горілчани. Гонять, так, гонять. Але роботи теж нема, заводи порізані на металовому. Я просто кажу, там помідори, наприклад, там, ну, такі самі продуктовий кошик. Там зараз ще нижчі ціни. Возвращение в качестве автономного региона Украины не изменит сразу же ценовую ситуацию, там, потому что у них сохранится и автономность функционирования хозяйственного механизма. Я маю на увазі, що виникає питання у цих людей, розумієте? Я про що і кажу. Це треба зараз, робити, бо вони в Росії інтегруються. Ми програли битву саме за людей. Ось, тобто ми втрачаємо час. Ось, я за що кажу, ми втрачаємо час, більш того. А ви зараз подумаєте, що були там хлопці, яким, наприклад, було 15 років, зараз 21. Тобто вони в свої 16 років не отримали український паспорт, вони отримали паспорт, вони навіть не змогли виїхати в Україну, тому що треба було зареєструватися, внести там документи і так далі. Зрозуміло, що документи перші у них були надані ДНР. Зрозуміло, що зараз, ну, тобто, ви скільки це молоді, так? Зараз більш того, молодь, яка там навчається в Донецькому, наприклад, там університеті, вони зараз виїжджають саме в Росію, це Санкт-Петербург, дуже-дуже багато вищих закладів, яких там приймають. І вони отримують вже вищу освіту саме російською. Знову ж таки, 6 років – це дуже багато. Хлопчики та дівчатки, яким було, наприклад, по 2, по 3 рочки, так, їм зараз скільки? Вже 10. І освіта саме зараз у нас відміняють, наприклад, фізику, хімію, точні науки, там же зовсім інша ну, програми освіти. Що цим це людям правда. Робить, будь ласка? Це правда, є проблема. З іншого як боку, вони, щоб вступити, наприклад, західний вуз, сьогодні ж теж багато хто їде. Тим, ну, там, з цим паспортом ДНР, ЛНР, ніхто ж їх не візьме. Тому от, ну, в Молдові, це Придністров'я, там фактично кожен другий має молдовський паспорт. Вони на два фронти. І з Росією, де треба, і з Європою через Молдову. Тому, можливо, щось таке теж буде в Україні. Просто тут теж не може так бути, ну, що людина фактично отримує подвійну вигоду. Хтось там страждає від вибухів, просто дома зруйновані, а хтось там просто, ну, знаєте, із Росії отримує, просто спекулюватиме цим своїм становищем. Таке, ну, теж є. Росія, навірно, не обращає на це увагу, ну, нічого, пусть получают две. А другое, вот смотрите, да, есть все эти сложности, а ну, даже элементы дегуманизации и озверения. Вот пока ты воюешь, то убивать людей – это нормально. У тебя есть объяснение, почему, ради своей родины. Но прекратить стрелять, прекратить войну, хотя бы перейти в режим, как Приднестровье, Молдова, когда ты можешь ездить свободно туда-сюда. Да, туда, сюда, между собой стукуются. И уже большой шаг. Да? А другое, если будет гарантия того, что эта территория признается как суверенная территория Украины с некоторым специфическим статусом. Ну, ничего мы не теряем на этом, когда она временно это делает. И наоборот, у нас начнутся шаги поиска того, а как найти лучший статус для локальных и для региональных коллективов. Потому что у каждого региона есть своя специфика. Как обеспечить, чтобы мы не разбежались. Для этого могут быть международные гарантии, как по Боснии и Герцеговине, хотя не нужно такую систему. Надо начать об этом. Да. Но международные гарантии, то, что наши регионы не разбегутся, могут быть выданы даже в рамках вот того формата, на который настаивает Будапештский формат. Да, вот это мы обеспечим, хотя бы в этой части. Я надеюсь, что будут сделаны позитивные шаги на встрече 9 декабря в Париже. И поэтому некоторые вещи откладываются. Ждем, как с газом откладывается. Вот они порешают этот вопрос, а тогда будут трехсторонние переговоры. Так и в этом вопросе. Так что со своими геополитическими и административными прожектами чуть-чуть подождем. Потому что это может быть точкой бифуркации. Может пойти совершенно по-новому. А может быть,
Как шло, так і йшло, йдет, ні жалко, ні волка. Пане Валентине, знаєте, чекаємо, чекаємо, а ось пан Артур, він правильно про це сказав, ми втрачаємо час, ми вже 6 років дуже багато часу втратили, от дійсно. От саме так, такою бездіяльністю, і дай Боже здоров'я пану Зеленському, нашому президенту, що він все ж таки робить ці кроки до миру. 10 днів, і перейдемо, можемо ще подождати. 10. Перейдемо зараз до іншої теми, за мить. Кіпр та Нідерланди – лідери з інвестицій в українську економіку. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Далі – Велика Британія, Німеччина та Швейцарія. Усього Держстат нарахував понад 34,5 мільярди доларів фінансових вливань. Серед топ-сфер, куди інвестують іноземці – промисловість, оптова і роздрібна торгівля, фінансова та страхова діяльність, операції з нерухомістю, наука і технічна діяльність. Бачите, 34 мільярди доларів, кажуть про те, по статистичним даним, є інвестиції в Україну. На жаль, ми це не відчуваємо кожен українець на собі, але ж, мабуть, десь вони є. Також тут цікаво, скільки там справжніх іноземних інвестицій. Тобто на наших співвітчизників, які там відкрили офшорні компанії в тому самому Кіпрі. І заводять їх як інвестиції, так, власні кошти, для того, щоб були гарантії. Всіх там в рази менше, а ще в рази менше дійсно прямих інвестицій, не купівлі, наприклад, так званих ОВГЗ, тобто облігацій державної позики, за які держава з бюджету, ми платники податки сплачуємо більше ні відсотки, там по світовими 15-16. А от дійсно, якесь виробництво, відкрили якийсь завод. Ну, цього обмаль. Тут є об'єктивні причини, що люди побоюються рейдерства, що просто заберуться, недосконале законодавство, не працююче. Судова система, ну, тому от владі тут потрібно працювати. Не про країну в смартфоні, там простарикувати річ, іншу маніловщину, а дійсно, ну, якщо вони говорять про приватизацію, наприклад, то нащо приватизовувати, навіть різати курку, яка несе золоті яйця. Не Укрзалізницю, не Одеський морський порт. Ну, тобто, от, ну, дайте, я там знаю випадків, коли в Польщі ті самі, ну, ми пам'ятаємо, за 1 злотий віддавали підприємство. Ну, тобто я знаю випадки, коли люди хотіли з таких закинутих заводів, розпилених на металолом, побудувати нове виробництво, наприклад, меблеву фабрику. Ну, от я, знаєте, у себе вдома 3 роки тому робив ремонт, за 15 тисяч гривень всього повністю обставив і шафа, і стіл, і стілець, і кровать, і все. Тобто італійська мебля таке стоїла 150 тисяч, в 10 разів більше, польська там в 5 разів. Тобто насправді є от, трошки у нас такі, вже такі проміжки світла в кінці тунелю, коли ми можемо робити не гірше. І деревообробна промисловість, і сільське господарство, ну, я не кажу про науку і технології, які ще збереглися. Так от, ну, трошки, оце таке Зеленський, ну, він же сім'ї науково-технічної інтелігенції, ну, мені здається, вже після того, як цей перший уряд цих от, як їх називають по-різному, там, смартфонних сарасят, як завгодно буде відправлений, сподіваюся, відставку, то вже прийдуть люди, не те, щоб там якісь старі, але трошки знають матчастину. Не буде там якась, як в Мінтрансі, суперечка, хто там кого призначив, через яке місце, там хлопчики, дівчата, які, я думаю, паровоз від тепловоза просто не відрізнять. А все-таки люди, з одного боку, з європейської освіти, з іншого боку, які розуміють, все-таки трошки матчастиною володіють професійно своєю сферою. І от мені здається, що Зеленський, людина розумна, повинен це усвідомити. Інакше рейтинги будуть валитися катастрофічно. Ну, давайте, все ж таки, кажу, що серед топ-сфер, куди інвестують іноземці, це, наприклад, от промисловість. Але ж я хочу сам, наприклад, почути промисловість саме де, в якому регіоні, що це за підприємство. Тому що я, наприклад, знаю, що в Одеській області, там, Затока, є естонський інвестор, який вже давно хотів вкласти 50 мільйонів доларів в розвиток, але ж його почали давити всі і вимагати від нього долю. Так? Всі про це знають. Наприклад, ми знаємо про американського інвестора Житомирську фабрику, яку рейдернули, грубо кажучи. І дуже багато таких прикладів я можу привести. Але ж я зараз щось за останні 6 років не можу привести якісь такі, що побудували саме там, де інвестор прийшов, і його не обдурили, не обікрали і не посадили в тюрму. Ну, ви пам'ятаєте якісь підприємства, що за промисловість таке? Ну, шведы в сельское хозяйство на юге Украины вкладывали, и там неплохо... Чумак тот же. Да, Чумак. Да? Нидерланды огромный интерес проявляют к украинскому сельскому хозяйству, и сотрудничество с ними может быть очень эффективным, да, для обеих сторон. Ну, короче, не с китайцами. Одно.
Ну, я бы не сказал, что и зависит от того, как... На каких умовах. Да, на каких... Вот смотрите, в Беларуси несколько китайских фирм хотели чуть-чуть надурить. Да, там очень великий скандал. Скандал возник, да? Но правительство-то Китая заинтересовано в добропорядочных инвестициях. Все, вопрос решили и решается по-нормальному. Значит, этот вопрос, что есть инвестиции, многие страны проявляют интерес. Второе, какие это фирмы, кому они принадлежат? Там же можно за рубежом сделать свои собственные украинские фирмы, и это украинский капитал возвращается сюда. Ну, может быть, пусть возвращается, да? Если ну, хотя ему... бы таким чудом. Да, хотя бы. Другое, статус офшора. Вот написано, что Швейцария, да? Швейцария, а может быть по кантонам, да, по их регионам сделать, если там, например, есть кантон Цуг, где особые формы налогообложения, надо посмотреть, да, если даже из США, из штата Делавэр, там тоже специальный статус. Ну, вот сказали, что вы имеете на увазі, це ж такие... Ну, как республики автономные, да, а Великобритания сказано. А может быть относятся к этому Гернси, Джерси, Олдерни, остров Мэн. Это тоже Великобритания. Надо посмотреть, что это за данные. Оттуда очень много идет офшорных компаний. С Кипром, наверное, это прежние офшоры, которые теперь заставили стать обычными. То есть тут большая работа и для юристов, и для политологов, чтобы посмотреть, что за этими цифрами стоит. Есть надежда, что так как президент сказал, что он сам сейчас будет обращать внимание, насколько защищаются интересы инвесторов, что прислушаются к этому и не будут вымогать там 10, 20, 30% отката. Вы нам вначале дайте кэшем, да, а потом мы вам разрешим сделать инвестиции. У меня надежды есть, что ситуация изменится. Поэтому... Зрозуміло, у нас же залишилась хвилина ефіру. Якщо є там останнє слово, підсумок з цього приводу. Дорогу подолає той, хто йде. Без надії сподіваємось, контра спецспера. Багато залежить дійсно від бажання президента, також від кожного з нас. Зрозуміло. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були доктор політичних наук, професор Валентин Якушик та кандидат політичних наук Артур Білоус. Дякую за розмову, а з нашими телеглядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте, буде цікаво.